найбільшій міжнародній молодіжній організації ISAF. Її визнали найбільшою міжнародною організацією ООН. Власне, те, до чого ми прагнемо, це мир в світі і також реалізація людського потенціалу. Як ми це робимо? Зазвичай за допомогою того, що виховуємо лідерів. Всі люди, які працюють в ISAF, це люди, які вміють шукати вирішення з будь-яких питань, які завжди прагнуть якогось результату, надихають інших людей, розуміють себе і, власне, турбуються про світ. І для того, щоб виховувати таких лідерів, ми започаткували одну програму, започаткували її рік назад. Називається вона Global Entrepreneurs. І суть цієї програми в тому, що до вас, як до стартапу, може приїхати стажер з будь-якої країни світу і попрацювати ось протягом 2 місяців в вашому стартапі над розробкою якоїсь ідеї. Власне, розкажу трошечки детальніше про саму ось цю програму. Ми працюємо в 126 країнах світу, тобто дійсно є дуже глобальними. Відтак, стажер до вас може приїхати з будь-якої з цих 126 країн світу для того, щоб розвивати, можливо, якісь нові ринки, на які ви виходите, для того, щоб побачити погляд збоку на ваш продукт, який ви розробляєте для того ринку, де ви хочете вийти. Крім того, це, як правило, це студенти останніх курсів, або це вже випускники, які, можливо, можуть мати досвід роботи певний. І ось вони будуть працювати в вашому стартапі саме над втіленням цієї ідеї. Вони можуть працювати в маркетингу, продажах, піарі, IT, тобто різноманітні абсолютно напрямки. Головне, щоб це було для стажера самого дійсно досить цікаво, і щоб це допомагало в розвитку вашого стартапу. Крім того, це, власне, можливість вам стати міжнародною командою, тобто зрозуміти, як це працювати з різними культурами, як це спрацювати постійно в команді з англійською мовою, коли українською ви просто не можете спілкуватись, тому що є людина, яка її абсолютно не розуміє. Ось, і, власне, таким чином можете і свою команду більш зміцнити, і вам буде набагато цікавіше взагалі працювати, і потім, якщо все-таки переїдете кудись за кордоном, будете відкривати, працювати на нових ринках, вже буде, якби, це звичка спілкуватися з інтернешнл людьми. Власне, у нас є величезна відкрита open-платформа, на якій ми розміщуємо всі абсолютно вакансії, і куди можуть подаватися всі стажери з цих 126 країн світу. Вони просто бачать опис цієї вакансії, що там потрібно, які умови, яка країна, і можуть просто податись, тоді ми їх відбираємо і, власне, привозимо до вас стартап. З нами дуже просто працювати. Власне, все, що потрібно, це підписати нам стандартний договір про співпрацю з нашою організацією. Після того нам потрібна буде інформація саме про вашу вакансію, про ваш стартап. Ми її публікуємо на цій open-платформі. Після того люди починають подаватися, ми відбираємо їх за певними критеріями, які ви вказуєте. Тобто в будь-якому разі це мінімальний рівень знання англійської, це upper intermediate, це або студент останнього курсу, або це бакалавр, вже випускник. І також, що дуже важливо, це щоб людина мала певні базові знання в цій сфері, наприклад, якщо це маркетинг, вона має розумітись там принаймні на Google AdWords і так далі. Крім того, ще в людини має бути величезна мотивація, але, як правило, з цим проблем особливо немає, тому що ви розумієте, що коли людина їде з іншого кінця світу до вас працювати, вона сюди їде не просто так. Ось. Після цього процесу відбору, коли ви вже дійсно визначили, що саме цих людей ви хочете бачити в своїй команді, ми оформили абсолютно всі візові питання, з цим немає взагалі ніяких проблем, все, що вам потрібно підписати просто один листочок, на якому написано, що ви берете саме цього стажера на волонтерство. Ось, і після того ми його повністю оформлюємо всі документи, ми його сюди привозимо, ми його тут якби показуємо йому Київ, розказуємо, як тут жити, всі звички, традиції українців, тому що, наприклад, в Бразилії, можливо, знаєте, всі при зустрічі обнімаються. І коли до нас приїжджають стажери з Бразилії, вони ходять сумні 2 дні, тому що не розуміють, що взагалі відбувається, чого їх тут люди не обіймають. Ось, тому ми їм це все розказуємо, пояснюємо. Крім того, в кожного стажера є свій персональний коуч. Це людина, яка проживає в Києві вже досить довгий час, яка його постійно супроводжує, перші дні супроводжує на роботу, гуляє з ним по вихідних. Тобто це не мала дитина, з нею не потрібно носитися, возити і так далі. У нас багатьох стартапів були такі очікування, що прийдеться приділяти дуже багато часу. Це людина, яка точно так само працює, як працював би будь-який українець. Тобто йому не потрібно набагато більше уваги, чим звичайно українцю. Він сам приходить на роботу, він сам звідти йде. Ось єдине, що від вас потрібно, це можливо, якщо у вас буде бажання там десь погуляти разом або провести якийсь спільний час. Я думаю, стажеру буде досить приємно.
І якби ISAC завжди на зв'язку. Ми завжди супортимо вас в плані того, якщо у вас виникли якісь питання, або якщо щось стажером і таке інше, ми завжди на зв'язку, ми за них відповідаємо. Я скажу навіть так, ми несемо за них кримінальну відповідальність, щоб, не дай Боже, з ними нічого не сталося. Ось тому в цьому плані також можна взагалі не хвилюватися. Взагалі, якщо конкретніше трошки по умовам, то ви можете взяти до себе в стартап мінімум 2 стажерів, які працюватимуть на протязі... Мінімум. Мінімум. Мінімум 2, так. Ось. Мінімум 2 стажерів, які можуть працювати, якби, зазвичай ми працюємо за такою схемою, що вони приїжджають сюди на 2 місяці стандартному. Звісно, там можна трошки варіювати, це може бути 1.5 місяці або 3 і так далі, зазвичай це 2 місяці. Вони тут працюють якби на випробувальному терміні. Їм не обов'язково виплачувати заробітну плату. Тобто, ви уявляєте, якщо людина їде з тої самої Бразилії за свій рахунок, купує квитки, за свій рахунок тут вона якби харчується і так далі, і вона їде на те, щоб їй не платили зарплату, це люди просто з неймовірною мотивацією, які настільки хочуть розвиватися, що вони готові це все витрачати. Ось, як правило, стартапи все-таки виплачує якусь там мінімальну матеріальну допомогу, ось в районі там $150, якби просто як мотивацію для самого стажера. Однак це не обов'язково. Якщо є, добре, якщо немає, теж нормально. Ось, і власне саме проживання стажера тут забезпечує ISAC. У нас є багато партнерств із різноманітними хостелами, де проживають стажери, вони живуть всі разом. Тобто всі стажери, які приїжджають, ми можемо їх селити, наприклад, якщо в одній компанії там працює 5 стажерів, ми можемо їх поселити всіх 5 там разом. Зазвичай вони також живуть в будь-якому разі по групам, вони живуть не самі. Єдине, що так як ми не комерційна організація, ми як волонтери абсолютно не отримуємо ніякої заробітної плати. Ось, то благодійний внесок за те, щоб брати участь в цій програмі, він становить 7 тисяч гривень за 2 стажерів. Тобто, коли 2 стажерів, ви вирішите точно, що ви берете 2 стажерів, ви вже знайшли цих стажерів і вони вже приїжджають в Україну, тоді ви просто прочитаєте якби нематеріальну фінансову допомогу, безповоротну фінансову допомогу, ось, яка на рахунок ISAC, за рахунок якої ми одразу оплачуємо їм проживання. А якщо більше, якщо 10 стажерів? Якщо 10 стажерів? Ну, насправді, ми працюємо зараз за такою схемою, тобто, якщо 2 стажери – це 7 тисяч гривень, якщо 3 – це 8500, і кожен наступний стажер – це 2 тисячі гривень. Тобто, це той мінімум, за який ми можемо покрити проживання, і за який ми також покриваємо, ми робимо таку міні-конференцію для всіх стажерів, коли вони приїжджають, для того, щоб розказати їм, як проживати в Києві взагалі, які тут правила, що там не потрібно, коли ти виходиш з метро, кожного разу сказати «Алікато», що в нас такі випадки теж були, і люди всі дивляться, не розуміють, що взагалі відбувається. Ось, і для того, щоб ми їх так ввели в курс справи, розказали, що і як, там, де можна купити їжу, а куди краще взагалі не ходити в Києві, ось також покриває ще якби ці витрати. Власне, про саму програму запустили ми її рік назад. Відтоді у нас вже в Києві було 10 стажерів, ще 5 приїжджають до середини квітня. Ось в середньому на одну вакансію це 70 подач. Є вакансії, на які подачі там 60, є вакансії, на які подачі 110 і так далі. Все залежить від того, наскільки цікава дійсно JD і чи платиться матеріальна якась винагорода за роботу стажера. І наразі ми співпрацюємо з 15 стартапами вже в Києві, серед яких, я думаю, всі знають Conceptor, там є 2 стажерів, які розробляли iBlazer, і ще 2 шукають для того, щоб продовжувати це далі. Ми якраз зараз шукаємо для них. Також дуже тісно співпрацюємо з Preply, в яких інколи я чула навіть такі жарти, що половина команди вже складається зі стажерів, і ми далі будемо працювати ще більш тісно. Ми працюємо з ClickGanic, ми працюємо з ABC і так далі. Тобто, наразі ми працюємо не лише з якимись інноваційними стартапами, також працюємо з невеличкими компаніями, які, в принципі, ведуть стандартний бізнес. Головне, щоб дійсно стажеру було цікаво в цьому розвиватися. Ось. І, власне, ось мої контакти. Якщо ви хочете, щоб уже через місяць до вас приїхала людина, яка б дійсно розробляла вашу ідею, або якщо ви хочете, щоб вона приїхала на початок літа, то зараз якраз саме час, оскільки зараз ми працюємо на літній пік, тобто зараз всі студенти закінчують свій університет, і зараз є якраз найбільша можливість вибрати найкращого стажера. Саме тому ми ось тут і розказуємо про це все. Дуже хотілося б все-таки співпрацювати, тому що ми як некомерційна організація якби собі особливо цього вигоди не отримуємо. Ми дійсно просто хочемо розвивати лідерство в світі, розвивати якесь українське підприємництво і
довести всьому світові, що дійсно в нас є чого повчитися. Ось, і так, хтось там фотографувати. Якщо що, потім можете, можемо підійти поспілкуватися, вже детальніше якісь питання відповім. Ось. А розкажіть, як люди потрапляють в ISX? Потрапляють саме в організацію чи потрапляють на стажування? Так, в організацію. В організацію? Насправді дуже просто. Вони точно так само, як і всі стажери, які хочуть приїхати, заповнюють аплікаційну форму на те, що вони хочуть приєднатися в організацію. Після того вони проходять асесмент-центр, вони проходять співбесіду. Ось, і якщо вони відповідають певним критеріям, тоді вони потрапляють в організацію. А в Україні скільки там? В Україні. Там якось воно локалізовано ж по містам? Так, так. В кожному, яких містах є в Україні? Кожному великому місті є ISAC, загалом це 17 міст в Україні. Ось, основних найбільших, крім Донецька і Сімферополя, наразі вони не діють. Ось, а так в кожному великому місті є ISAC. Наприклад, ISAC в Києві налічує 120 осіб, тобто 120 учасників організації, які працюють також всі абсолютно безкоштовно. Із них 9 людей – це виконавча рада, тобто 8 віце-президентів, таких як я, кожен керує своїм напрямком, і президент. Ось, це ті люди, які працюють в ISAC в Києві, і також, якби ще є керівництво ISAC в Україні, це теж група людей, яка керує от усіма ось цими містами. Ось, і ось таким чином і працюємо. Можливо, ще якісь питання, щоб я одразу відповіла? Ось, хотілося з вами поділитися відео однієї із стажерів, яка приїхала досить нещодавно, відносно нещодавно до Києва. Це Люсія. Вона там трошечки розкаже детальніше про себе. Вона працює в стартапі Preply. І я думаю, багато хто знає, читали IAIN і бачили просто в Фейсбуці. Вони завдяки тому, що Люсія до них приїхала, Preply вийшла на міжнародний ринок, вони вийшли на ринок Бразилії. І зараз там активно розвиваються і навіть шукають. До Люсії приїхала ще одна людина з Бразилії, зараз ми їм шукаємо ще одної, бо вони роблять такі команди невеличкі, де, власне, і будуть розвивати свій бізнес. А можна з колонки чи якийсь звук? Колонки нічого. Ви сказали, ISAC найбільше в світі волонтер? Я 20 років, я з Бразилії. So, my name is Lucia, I'm 24 years old, I'm from Brazil, I am a DIP in Kyiv, Ukraine. It's been a great experience because I am developing, I'm graduated in marketing, so I'm working in a startup. We work with education, my startup is called Preply. It's been great because I can develop a lot of skills linked with marketing, with leadership. I'm learning every day because it's super interesting because I'm developing skills with language too because of my English, because you know the routine, and I can deal with problems linked with, for example, how to do things in a new market, how to understand behaviors of people in another country, how to understand a different culture. And it's been really cool because I feel really well received here. Ukraine received me very well. I could make a lot of friends. I feel happy because I never heard too much about Ukraine, and when I decided to come, I just found a beautiful country with people very cool and more effective than I was expecting, because I came from Brazil, so in Brazil we like to be near to people, we are receptive, and here I can say that, you know, my expectations were very not disappointed, but actually I found really cool friends, really cool colleagues. I work in a very good environment, and so it's been great. I think I'm growing up every day. With challenge, of course, but I think I'm discovering new ways to communicate, to be a better person, to understand other people. So for me, it's been super intense and super cool. So I definitely advise people to do the same. Awesome.
Власне, ось це Росія, яка допомогла Войтепреплі на ринок Бразилії. Наразі в нас контракт, на ще більшу кількість стажерів, які ще далі будуть розвивати їхні ринки. Тому, якщо у вас стартап пов'язаний безпосередньо із розробкою якоїсь або цікавої ідеї, дійсно новітньої, або, можливо, ви знаєте, що десь це вже працює, ось це взагалі не проблема знайти стажера звідти. Найбільш тісні зв'язки в нас зараз наразі там з Бразилією і з Китаєм, оскільки стажери, ми вже досить давно працюємо зі стажерами звідти, вони дуже чудові, вони саме готові їхати там без заробітної плати, просто дійсно розвивати якісь собі навички, розвивати якісь ідеї, і досить дружно ставляться і до України в цілому. Тому ось в такому плані, якщо ще є якісь питання, одразу готова відповісти, тому що якби ми працюємо з багатьма стартапами, знаємо вже основні якісь, скажімо так, перестороги, з якими бояться зіштовхнутися стартапери, особливо якщо команда ще не велика. Ось тому тут одразу готова їх спростувати. В плані того, що за стажером не потрібно носитися як за малою дитиною, це взагалі не займає багато часу. Все, що в принципі потрібно, це зустрітися один раз, підписати контракт. Ось далі ми просто вам надсилаємо стажерів. Ми можемо там, наприклад, надсилати 4 стажера, серед яких із всіх тих 70 рубокавчів, які подались, серед яких ви можете собі вибрати ту людину, яка вам подобається. Можете з нею проводити інтерв'ю, або ми можемо попросити просто і записати мотиваційне відео, де вона сама відповість на якісь ваші певні запитання, ви тоді подивитесь одразу і вибрати. Тобто, реально, це там займає годину-дві за тиждень весь, і якби ви можете мати вже через місяць людину в вашому стартапі. Тому, в принципі, дякую за увагу. Якщо якісь є питання, буду так, рада. А з яких країн до України найбільше приїжджають або зацікавлені приїхати до України? Найбільше, навіть можу сказати, скоріше Китай, Бразилія, але найбільше це двоє. Ось, двоє з Бразилії, двоє з Китаю. А так, з абсолютно різних країн, у нас є стажери, або є, ви були з Мексики, з Польщі, з Австралії, ось приїдуть ще стажери з Марокко, приїде стажер з Канади, приїде звідки ще з Тунісу, ось тому з Португалії, зараз будемо шукати людей, там, грубо кажучи, з Нігерії, Перу, тобто це абсолютно вся мапа. Ось, якщо говорити про там самі популярні такі якісь напрямки США, Канада, дуже часто от всі думають, так, мені треба стажер звідти, або Німеччина, мені взагалі дуже подобається. Коли треба стажер звідти, стажери приїжджають звідти, але питання в тому, що наскільки їм цікаво тут працювати, коли вони вже бачать, вони могли працювати в себе в стартапі точно такому. Тому тут вже таке питання, якби там питання матеріальної, скоріше мотивації, виходить на перший план. І питання в тому, наскільки дійсно ефективно буде ця людина працювати в вас, тому що так само в нас, наприклад, ми працюємо з JVC, можливо, ви знаєте Чірко, ось, і до нього має зараз якраз приїхати стажер з Тунісу, якщо я не помиляюсь, ось. І саме цей стажер розвиває ринки взагалі зовнішні, тої самої Німеччини і так далі. Тобто знайти стажера, який знає ту саму німецьку, дуже-дуже гарно, а в Туреччині взагалі не проблема, наприклад. І так далі. Головне, тобто вибирати все ж таки по людині, щоб людина хотіла до вас приїхати, щоб вона була мотивована. Тоді взагалі питань з приводу якогось результату воно виникає. Так же нам стажер потрібен вам у Франківську спілкуватися з локальним. В принципі, ми можемо з вами поспілкуватися, просто їм передам туди одразу контакти. Ось, і в принципі це також можливо. Де ознайомитися з договором? З договором, в принципі, можна, я можу дати свої контакти. Одразу вийшли у приклад, він абсолютно стандартний, де просто прописано про те, що... А обов'язки стартапу? Саме обов'язки стартапу – це надати робоче місце, це забезпечити комфортні умови праці, тобто, щоб це не був там підвал, я не знаю, щось в такому плані. Ось, а ми в підвалі починали. Навіть до підвалу був гараж. Ну ви вже виросли. Техніка, це все обговорюється з стажером. Як правило, вони приїжджають зі своїми ноутбуками, тому що їм набагато комфортніше з ними працювати. Однак часто дуже їм надають. Тобто це все обговорюється абсолютно з стажером. Ми можемо просто поставити одразу вакансію, що потрібно привезти свій лаптоп. І все. Тут взагалі такого питання. Головне йому дати якесь робоче місце, де можна сісти і працювати. От і все. Дякую.
таких якихось особливих. А живуть вони, ну, ви забезпечуєте? Так, так, ми їм абсолютно забезпечуємо, ми підшукуємо житло найближче до офісу, тобто із того, що ми можемо запропонувати, тобто в середньому це десь не більше 30-40 хвилин від офісу. Вони живуть, ось, і... Але за умовами суто має бути робоче місце, наприклад, якщо ми віддалено цілком можемо працювати, там, зустрічаючись на, ну, синхронізацію, там, Skype. Кілька разів на тиждень. В такому разі це може бути, наприклад, або просто якесь місце в коворкінгу, тому що стажеру все одно десь треба працювати, якби в хостелі це не найкраще місце, де можна працювати. А вони в хостелі проживають? Так. Якщо це якийсь коворкінг, взагалі без питань. Ну, тобто, навіть, я думаю, можна поговорити з 1991, щоб його десь тут посадити, і йому буде абсолютно чудово. Сегодняшнего. Так пить нельзя, а не ночевать. И ночевать их тоже нельзя. Ты что слышишь? Все. Ночевать? Тихо, нас записывают. Не смотрите контору. И стримят. И листы нет. Все, все. Можливо, еще какие-то питания до мене, еще могла рассказать. А вот вы говорите несколько вице-президентов, правильно? Да, я услышал. А какие направления? То есть по какому принципу вы разделились на вице-президента? Чотири напрямки, які пов'язані зі стажуваннями. Два напрямки – це вхідних стажувань, два вихідних, тобто двоє людей, які курують те, щоб приїжджали стажери, двоє, які щоб виїжджали. Ось, стажування є професійні і соціальні. От я якраз керую вхідними професійними стажуваннями, тобто я займаюся повністю програмою Global Entrepreneurs, за якою до нас приїжджають стажери працювати саме. Є ще людина, яка займається точно такими стажуваннями, але соціальними. Ось, і є дві людини, які займаються вихідними стажуваннями. Все решта – це бек-офіс, це віце-президенти бек-офісу, тобто вони займаються маркетингом, зовнішніми зв'язками, фінансами, легальністю. Я правильно зрозумів, що ми можемо обмінятися контактами, і я, допустим, даю запрос, що мені нужен стажер в Іспанії, в Бразилії, даю йому задачу, наприклад, знайти компанії, які вирощують, предположимо, определенні культури, да, или там фруктові сади. Він це все може красивенько там в Excel поформувати. Как я прослушав, там зарплату йому какую-то надо платить, що там, ну, не обязательно, да. Да, я зараз розкажу. Ось, наприклад, якщо конкретно по цій ситуації, вам потрібно Треба 100 китайців. А є обмеження на кількість стажерів? Так, менше двох нельзя. Ми реально розглядали зараз варіанти, як знайти там на біржі, нам потрібно поповнити базу, нам потрібно не тільки на українському ринку працювати, але й поскорее виходити на зарубіжжя. Тобто там свої MVP вже є, тут вже навіть є продажі перші в Чилі. Ну тільки є біда, їм приїжджати сюди треба. Зачем? Ну ладно. Зачем? Ні, пусть приїжджають. Ну в принципі, якщо, наприклад, треба стажер з Бразилії і Іспанії, це займає цілому місяць, через місяць ми стажери вже... Я питаюся зрозуміти вашу бізнес-модель, ви ж де-то заробляєте. Вони приїжджають, виїзні стажери. Ну як ти не можеш зрозуміти, що не всі в цьому світі заробляють? Ви можете з ними зацепитися і далі продовжувати роботу. Ви ж їм в глаза посмотрите, посмотрите, вони там вам... Ні, де запостити є, ми можемо навіть там дати... Цим взагалі не потрібно морочити собі голову, ми просто даємо, ось ці люди підходять, окей, підходять, ми підписуємо лист, що ви берете їх до себе там на стажування. Причому вони офіційно... Ми ще вам повернути повинні, а не говорити. Вони працюють два місяці. Вони працюють два місяці. Після того, якщо вам цікаво їх залишити на довший термін, стажери згодні, ми оформлюємо це так, щоб через засіб... Вопрос проживання і так далі. Ми можемо в IT-лаб там посидіти, допустим, бачу. Ми забезпечуємо їм проживання. Можна подійти? Відео. Да, подаю. Да, ми забезпечуємо проживання. Ось, тому, в принципі, можемо зараз обмінятися контактами. Ми одразу на двох запрос вже я свою. Все, окей, зараз ти свою. Ви читайте нам завтра, будь ласка, лекцію, в пользі вовремя приходити на лекцію. Без проблем, или на всякие фичи, да? Спасибо. Нет, это круто, это реально очень круто, потому что у нас потребность есть в людях. Ну, насправді, скажу не тільки вас, зараз дуже-дуже сильно це розвиваємо і підписуємо контракт. Если еще, через два месяца начнем там платить хорошую ЗП и заинтересуем его процентом с оборота. Да, насправді, як зараз працюють, досить хороша модель, як ми працюємо з Преплі, це вони виплачують там певну матеріальну, якби,
мотивацію людині, яка приїжджає на 2 місяці, і це не як добровільний термін. Після того вони приймають остаточне рішення, чи вони її залишають. Якщо вони її залишають, зарплата там ясно, що збільшується. Ось ми там ще забезпечимо цій людині на певний час проживання, тому що щоб вона поки допоможе мені знайти квартиру, це теж цим ми займаємося, але зазвичай компанії допомагають шукати. Ось і після того людина може залишатися хоч на рік, тобто ми її робимо всіма документами забезпечує ISAC, ми її робимо вид на жительство в Україні, і вона вже тут може рік спокійно жити. Это очень круто. А сроки там, ну, это, я так понимаю, месяца 3-4 пока согласования и так далее, или довольно быстро? Взагалі, це просто дуже залежить від країни. Якщо з Бразилії, стажар, якщо ми зараз почнемо працювати, вже може через місяць або навіть раніше. А, то есть, ну, туда... Айдуси. Да. Теж, в принципі, без питань, там лише з візою. Ну, грубо кажучи, це десь місяць-півтора, теж особливо просто з візовими питаннями. Mm-hmm. Тобто ISAC в Бразилії, в Індії особливо, це дуже сильний ISAC, і там дуже багато людей, які виїжджають на стажування. Тому мені варто просто написати віце-президенту, мені потрібна от така-то людина, мені скидають 20 профайлів, і я серед них сижу, вибираю. Тобто можна і афроукраїнця знайти, так? Можна кого завгодно. У нас, кстати, был один на собеседовании, но вот он немножко не въехал в аграрную тему. Ось, працюємо ми з абсолютно різними якимись GD. Просто головне, щоб воно було дійсно цікаво. Це не обов'язково, що це лише маркетинг або лише сейлс. У нас є щось спільне, що ми називаємо business administration, але насправді це людина, якої вакансія country manager, тобто яка керує там розвитком ринку в чомусь. І вона займається там і продажами, і маркетингом, і так далі. Плюс ми зараз запускаємо ще розділ такий саме IT, тобто там теж можна дивитися. Ну, от це от якраз наша тема у нас. Хардвар, софтвар. Тому, в принципі, можна знайти будь-яку людину, питання там лише якось часу і бажання. Так, а розкажіть, якщо можна, не знаю, там, три слова, там, 3 хвилини, взагалі, що ISAC робить там? Взагалі? Так, да, взагалі. Ну, діти вже ростуть у деяких там, вашого призивного віку. Ты понимаешь, они этих детей отправят таким стартаперам только в Бразилию, Испанию и работать. Ага, такого... Добрая Бразилия, Испания, в Пакистан. Только мы из-под телевизора выбрались. А, нет, ну с другой стороны. Нет, я шучу. Ну вообще про организацию, то есть в отношении локального, то есть как вы готовите, что это учебные материалы, не учебные. Ну потому что понятие пока там, например, может в столице, я так понимаю, эта история более известна. Ось як взагалі глобально працює організація. В кожній країні, ось є там з цих 126 є ISAC. В кожній країні є декілька локальних комітетів, в яких працює група людей. От, наприклад, якщо в Києві це 120 людей, які тут працюють. Ми їх, тобто, відбираємо в організацію за певними критеріями. Після того, як вони сюди приходять, вони одразу подаються в якийсь проект як тім-мембери. У них є вже тім-лідер, це людина, яка була колись тім-мембером, тобто вона вже знає, що як в організації робиться. І ось людина, яка новенька лише прийшла, вона стає тім-мембером, і ось вони роблять проект. Наприклад, я коли прийшла, робила взагалі не проект пов'язаний з стажуванням, я робила конференцію. Ось я була тім-мембером на конференції, після того я стала тім-лідером, працювала, мала свою команду, ось і з ними працювала. Після того, там якби вища ланка, ти стаєш координатором, коли ти вже координуєш певний напрямок. І ще вища ланка – це віце-президент, коли ти вже повністю відповідальний за все, за все, за все. От в мене, як зараз, як віце-президента, є стабільно одна команда, ще одна команда набирається, в мене є координатор і ще люди, які мені просто допомагають. Ось, і ось ми разом всі працюємо в цьому одному напрямку. Зазвичай сама команда, чи от в мене, наприклад, є команда, яка займається конкретно цією програмою Global Entrepreneurs, це тім-лідер і 3 тім-мембери, які працюють таким чином, що вони спілкуються з стартапом, якщо стартап виявляє бажання брати собі стажера, вони з ним підписують контракт, розказують ще раз там всі-всі-всі умови, щоб точно йому було зрозуміло, потім безпосередньо формують цю вакансію на Open-платформі, вони дивляться подачі стажерів, відбирають їх і надсилають самому стартапу. Ось це чим займається ця команда. Після того, як сам стажер приїжджає, вони знаходять йому людину, його персонального коуча, яка буде з ним скрізь гуляти, возити його і так далі, розказати, що і до чого. І також там зазвичай просто десь гуляє з тими самими стажерами. І вони відповідальні за те, щоб стажеру було цікаво на роботі, щоб він розвивався, щоб йому тут все в Києві, в принципі, подобалось. І потім спокійненько його або оформити всі документи, щоб він залишився тут на рік, або відправити додому.
А які проєкти, ну так, питання організації в містах, це окремі організації? Вони живуть, ви своїм життям живете в Києві, там Франківськ своїм життям, Дніпропетровськ своїм? Ну, можна сказати так, що, в принципі, це все досить відокремлені частини, однак ми між собою дуже тісно спілкуємося, ми постійно з'їжджаємося 4 рази на рік на конференції, де нам якби розказують взагалі, що там, можливо, в ЕСІК світі щось змінилося, чи якісь нові програми виникли і так далі. В будь-якому разі ми всі між собою спілкуємося, однак якби юридично, наприклад, ЕСІК Україна – це одна юридична особа. Ось, але якби все одно, так як міста вони відділені, якби кожного міста свій локальний комітет, якби свій невеличкий острівок, де вони працюють. А проекти це глобальні проекти чи є якісь локальні проекти? Як беруться в ЕСІКу проекти, над якими працюють? Це залежить від самого локального комітету. Зазвичай є 4 проекти, які стандартні завжди для всіх. Це соціальні стажування, професійні стажування, вхідні і вихідні. Тобто це загалом 4 проекти. Причому, навіть якщо це, наприклад, соціальні стажування і це вихідні стажування, там він може бути поділений на ще декілька проєктів, там екологічні, соціальні, робота з дітками, робота в дитячих будинках і так далі. Ось. І таким чином просто самі, якби, сама команда, самі люди, які працюють в цьому локальному комітеті, вони формують якийсь проєкт, формують його концепцію і так далі. І просто потім набирають туди людей, розказують їм, проводять такі базові тренінги, звісно, ми навчаємо цьому всьому, є спеціальні конференції, коли людина тільки приєднується до ЕСІКу, потім є спеціальні тренінги проводять, причому проводять як ЕСІКери, які вже більш досвідчені, так і люди, які там просто, наприклад, спеціалісти з маркетингу, вони це все проводять, їх навчають, ось, і таким чином вони теж розвиваються як лідери. А які за віком там межі вікові участі? Зазвичай це люди, починаючи з 17 років, і ось стандартно це до 30. Але, як правило, ну, це завжди дуже від країни. В Бразилії людина 28 років може спокійно бути в ЕСІКу, для них це нормально. В Україні людина 28 років, скоріше за все, в ЕСІКу вже не буде, тому що вона вже має сім'ю. Ось, тому десь... Є 17... Конфлікт, є конфлікт між айсиками і родиною? Ну, насправді, кожен має вже дітей, трошки важкувато їздити по конференціям і так далі. Але зазвичай, тобто це десь молодь, яка саме навчається в університетах, там з першого курсу по шостий. Оце стандартно, там, люди встигають за цей час із самого стім-мембера стати президентом ISAC Україна, тому за цей час. Всі? Ні, не всі. По черзі, на тиждень. Я тиждень був президентом ISAC. Ні, президент, до речі, обирається на рік, виключно на рік. Президенти, віце-президенти виключно на рік, тобто наступного року це вже будуть інші люди. Ось, для того, щоб всі мали можливість якби спробувати цей досвід, набирається лише на рік. Ой, это как вас это или студентов ассоциации юристов, там тоже постоянно выбирают. А ви їздили ж, виходить, теж по цим всім програмам? Ви дуже молоді виглядіть? Ну, насправді не зовсім так, тобто я не можу наразі їздити по програмам, оскільки я віце-президент. Я маю бути тут. Ось. А зазвичай айсекерів стажування проходять саме в Києві, тому що минулого літа, наприклад, у нас було 104 стажера. Поки ти з нами з усіма справишся, і тобто на літо, зазвичай айсекери в Києві – це не люди, які живуть в Києві. Це просто студенти, які навчаються в Києві, і вони на літо часто виїжджають. І тому поїхати кудись влітку айсекерам досить важко. Тобто ми зазвичай саме піклуємося про стажерів, і в нас тут 104 країни, там, грубо кажучи, і нам є тут чим зайнятися. Ось. Але зазвичай так, можна поїхати там на стажування. В принципі, на стажування може взагалі поїхати будь-яка людина, яка там не старша 30 років. Поїхати так само, або попрацювати в якусь компанію, або попрацювати в стартап, або там на соціальне, на соціальне їздять рідше, а в основному на професійне. Ще якісь питання? Які найбільш успішні там за фахом напрямки в ISAC? Ну хто там? Програмісти, юристи там. Ні, ну там же ж когось більше, когось менше там. Ну, давайте, скільки ви доярів відправили там у Німеччину? Доярів? Багато на професійне споживання. Ну, насправді, найпопулярніший напрямок – це все-таки маркетинг і сейлс, тому що це люди, зазвичай, ті, яких беруть.
ось, найчастіше в команди, і можуть їх взяти там, якби рідше довіряє там фінансову якусь частину, але навіть є стажер, який їздить там працювати саме в фінансах стартапу. Для вас поки складається. Агрономов є тут? Там можна знайти, в принципі, будь-який профайл, головне розуміти, чим має займатися людина. Ось, якби, як стандартного якби профайлу агронома немає, однак ми просто можемо написати... Ви ж можете вуз якийсь аграрний, ми навіть знайдемо списки цих вузів, ми скажемо, там-там, просто к нам можуть подумати, Україна, там, сепаратисти, стрьомно, да? А якщо ви напишете, то вони подумають, о, прикольно, так, да? Ну, так, насправді, тобто ми можемо просто написати якийсь там айс, якщо ось, дивись, от я, наприклад, знаю особисто віце-президентів дуже багатьох країн, я можу написати, що у нас є такий стартап, ось там вони можуть займатися тим-то, тим-то, будь ласка, сходи в свій університет, проведіть там презентацію і візьміть тих людей, які хочуть, і ми їх приймемо в себе тут. Прикольно. Ось, і, власне, так це і працює. Ось, ну, якщо більше питань немає, тоді да, всім дуже дякую за увагу. Я тут ще буду недовго досить, тому можемо підійти поспілкуватися вже в якомусь індивідуальному режимі, або мої контакти, в принципі, бачили. Можете писати на пошту, знаходити в Фейсбуці. Дуже багато, я дуже часто відповідаю, дуже швидко. Ось, тому будемо спілкуватись, буду рада поспівпрацювати. А хто ж проти?